Перед будівлею Кабінету міністрів України сьогодні відбулася масова акція протесту пенсіонерів силових структур. Мітингували через низькі пенсії. Силовики вимагають від уряду проведення повного перерахунку пенсій для ветеранів військової служби та правоохоронних органів. Ми зібралися в зв'язку з тим, що Кабінет міністрів не виконує закон з 2016 року щодо перерахунку пенсій. Зараз ми маємо прийняти звернення і передати його Кабінету міністрів. Це перша попереджувальна акція, на яку ми збираємо до 1000 чоловік, щоб нас почули, почали перемовини. Учасники акції кажуть, проблеми з підрахунком пенсії почалися із 2016 року. Деяким ветеранам за цей час не доплатили по 50 тисяч гривень. Ми хочемо встановити наші права на законну пенсію, щоб не було дискримінації між діючими сьогодні поліцейськими, які уходять на пенсію, мають стаж і мають вийти на пенсію, і нами, ті, які пішли раніше на пенсію. Розрив пенсії в 2-3 рази. Колишні держслужбовці стверджують, що держава не доплатила пенсії 500 000 ветеранів Збройних сил України. Військовослужбовців та інших силових структур. Це Міністерство внутрішніх справ, Національна гвардія, Держприкордонслужба, значить, МЧС, всі інші, всі, хто носив погони, вони йдуть на пенсію по одному закону. Закон про пенсійне забезпечення військовослужбовців. Один із учасників акції приніс під Кабмін поминальний вінок та влаштував перформанс із метою вибороти достойну пенсію. Ветерани сформували низку вимог та передали їх уряду. Якщо привести в дію норми постанови Кабінету міністрів, які були, і внести зміни, встановити той закон, який був, який йшли всі силовики на пенсію, тоді питання в нас не буде. Подібні акції пройшли у Житомирі, Одесі та Тернополі. Лідія Дмитрашко, Анатолій Васевич, Орест Понад, телеканал «Центральний».